нашої церкви сказати «Слава Богу!». Ми маємо добрий час від нашого Господа. Ми маємо другий день цього гарного свята. Ми святкуємо «Слава Богу!». Я хотів би всіх вас, гостей наших, вітати цим святом. А Господь рясно кожного з вас благословить. Я думаю, що молодіжна перед нами за моєю спиною має сьогодні програму, де буде розповідати співом. Всі, хто прийшов сьогодні в дім молитви, будемо слухати Господне Слово, ми будемо молитися і ми будемо продовжувати свято. Нехай Господь всіх нас ясно поблагословить. До вашої уваги, я звертаю вашу увагу свою на Господне Слово. Бачити і чути те, що написано в Святому Письмі. Щоб наші сини
наші дочки, наші старші, в наших іванських зібраннях було чути голос нашого Христа Ісуса. Як тут сказано. І не набою моїх, і не набою моїх ті дні, я вивію Духа Мого, і вони будуть пророкувати. І покажу чудеса в горі, на небі, і знамення внизу на землі, кров і вогонь, і коріння диму. І сонце перетвориться на темряву, а місяць на кров. Перший між день Господній настане великий та славний. І останній вірш, 21-й, особливий вірш. І всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Для того, щоб покликати ім'я Господнє, хтось із нас має донести той, тій людині, яка не знає Господа, щоб вона покликала Господнє ім'я у своє серце і у своє життя. Хтось одного разу сказав мені про Ісуса. Хтось одного разу доніс мені про це прекрасне ім'я, яке дало мені життя. І я сьогодні радію разом із вами. Слава Йому! Хтось одного разу, я це люблю нагадувати, хтось одного разу прийшов до нашого села і сказав моєму татові і моїй мамі про це прекрасне ім'я. І вони отримали спасіння. І у часи вони трошки інакше жили, як ми. Не було, можливо, так великих можливостей через СМІ, через радіо проповідувати. Можливо, на площах не було можливості проповідувати. Але вони скромно, сміливо звіщали про Ісуса Христа. Браття і сестри, але наші батьки скромно, сміливо звіщали про те прекрасне ім'я. Господь Ісус, дійсних апостолів це написано, і буде всякий. І всякий, хто звертався до Христа Ісуса, він отримував спасіння. Час пройшов. Сьогодні є величезні можливості через СМІ, через радіо, через телебачення і так далі. Проповідувати сміливо звіщати про нашого Господа Ісуса. І покажу вам чудеса вгорі, каже Слово Господне, на небі і знамення внизу на землі, кров і вогонь, і куріння диму, і сонце перетвориться на темряву, і місяць, а місяць на кров. Перший день Господній настане великий і славний. Ми очікували ще величезних змін, і я думаю, що це все буде робитися на наших очах. Я вірю, що наші діти, наше покоління буде зустрічати Христа Ісуса в живих. По всьому ми бачимо, час іде до закінчення. Що ж робити нам, коли ми маємо таке прекрасне свято? Нам потрібно в більшій силі, в більшій мірі, в більшій відвазі віддавати славу для нашого Господа. Працювати, працювати і працювати, поки день. Настане ніч. Ніхто із нас не зможе працювати. Появиться бажання, можливо, молодих людей працювати. Можливості не буде. Появиться бажання, можливо, старших людей працювати, звіщати про прекрасне ім'я Ісуса Христа, яке дало нам спасіння. Можливості не буде. Прийде день Господній. І всякий, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. О, Господнє Слово нам говорить про ці останні часи. Я читаю ще одне місце Слово Господнє перед нашою молитвою про Павла. Апостол Павло також сміливо звіщав про Ісуса Христа. Читаю Дії Святих Апостолів, 18 розділ з 1 віршу. Після цього Павло, залишивши Афіни, прийшов у Коринф. І знайшов одного іудея на ім'я Акілу, родом з Понту, який прибув недавно з Італії, жінкою своєю Прескілою, тому що Клавдій наказав усім євреям покинути Рим і прийшов до них. І за одним місцем ремесла, залишивши у них і працював, а ремеслом їхнім було робити намети. А що суботи говорився на Божі переконуючи іудеїв і гелені. Коли ж Сила і Тимофій прийшли з Македонії, Павло спонукуваний духом свідчив іудеям, що Ісус є Христос. Як вони протирились, то та Бога зневажали, він обтрусив одежу свою і сказав їм, кров ваша, а голови ваші, я чистий віднині, іду до язичників.
І пішов святий, прийшов до одного на ім'я Юста, який шанував Бога, дім його був біля синагоги. А Христ, начальник синагоги, увірував у Господа з усім домом своїм. І багато коринфян, почувши, увірували і охрестилися. Господь сказав Павлові, нічним видінні, не бійся, але говори і не мовчи. Я хотів би, брати і сестри, знову зупинитися на цьому слові, чи на декілька словах, не бійся, але говори і не мовчи. Дні п'ятдесятниці пройшли, Дух Святий в опіні і мири, вилятий був на апостолів, на ключних, на послідовників Ісуса Христа. І бачимо, як Павло прийшов до Коринфу. Павло за одноминність свого ремесла пристав до людей, які так само робили таку саму роботу, як він робив. І Павло проповідував. Павло йшов до синагоги, Павло наполегливо переконував навіть тих людей, які не приймали. Тих людей, які його образили, він пішов до язичників. І Господь сказав Павлові в нічній відінні. Павло любив Господа, Господь мав прямі зв'язки із своєю дитиною, із Павлом. Павло, Господь каже, Господь сказав Павлові в нічній відінні, не бійся, але говори і не мовчи. Я з тобою, і ніхто не вчинить тобі зла, тому що в мене багато людей в місті цього. Перед нашою молитвою я би хотів би сказати всім нам. Перше, те, що вже я сказав. Я всіх вас вітаю, брати і сестри мої, і свято. Слава Богу! Це приємно, правда? Другий день святкуємо і чути вітання Церкви Святої Трійці. Це приємно. Я хочу сказати, так як сказав свого часу Петро, як було сказано Господом Павлові, щоб кожен із нас був сміливим. Бо в нашому місті Рівно ще багато людей, які не знають Господа. Ви можете зі мною сказати амінь? Що так не сміливо? Браті і сестри, Церква Святої Трійці, Церква Господа нашого Ісуса Христа. В нашому місті, де ми живемо, серед наших сусідів, серед наших людей в Україні, є багато людей, які не знають Господа Ісуса Христа. Наша задача – не мовчати. Наша задача – говорити. Наша задача – сміливо, як наші послідовники, як наші батьки, звіщати про те прекрасне ім'я. І Господь, Слово Господнє каже, святий Євангелій ми сьогодні зранку читаємо перед початком нашого служіння. Всякий, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Нехай Господь поблагословить, брати і сестри, мене і всіх нас, щоб ми сміливо проповідували про нашого Ісуса. Він є Спаситель. Одного дня Він прийде і забере свою церкву від землі. Як печально буде нам розвивчатися, коли ми будемо бачити, що немає тих людей, які нам дорогі. Як печально буде розвивчатися, що немає тих дітей, можливо, для мами або для тата, яких ми любили і так далі. Одного дня це все станеться. Просто ми не знаємо, коли Господь Ісус від нас скрив день, час і годину, коли Він прийде. І по тій причині, нехай Господь допоможе, нехай Господь Слово підбадьорить всіх нас, як апостол Петро, як апостол Павло, як учні Ісуса Христа, які сміливо при злиті Святого Духа йшли, не мовчали і проповідували. І Господь каже, я був з ним. Господь з тобою, Господь з нами, коли ми пускаємо його вперед, коли ми йдемо за ним, коли ми даємо йому право використовувати нас як знарадня, він обов'язково благословляє нас, він обов'язково дає насолоду для нас, коли ми його працю виконуємо. Є можливість подумати, є можливість розважити кожному про себе. Нехай Господь всіх нас проголосує. Починається це іванське служіння, будемо молитися. Амінь.